Місце Оджанське, польське містечко, де за народження хлопчика оголошена винагорода. Але вручати її нікому. Тут останні 10 років народжуються тільки дівчатка. Більше про гендерну аномалію дивіться далі в сюжеті. Це дитяча пожежна дружина містечка Мейсце-Оджанське. І попри те, що професія пожежника зазвичай популярніша серед хлопців, у цьому загоні самі дівчата. Річ у тім, що в селищі завжди було значно більше жінок. А останні 10 років хлопці взагалі не народжуються. Для широкого загалу це стало відомо не так давно, після Всепольської олімпіади дитячих пожежних дружин. До містечка потягнулися місцеві журналісти та знімальні групи. А невдовзі таким феноменом зацікавилися і закордонники. Донні ЗМІ. Немає хлопців, тож чоловічу роботу мусять виконувати жінки. Ми зазвичай виїжджаємо на рятувальні операції, гасимо пожежі, допомагаємо під час аварій. Якщо трапиться буря, ми теж на поготові. Пожежники, трактористи, будівельники. У Мейсце-Оджанське усі ці посади обіймають жінки. З огляду на такий гендерний дисбаланс, дівчатам змалку доводиться вчитися виконувати і чоловічу роботу теж. Кажуть, із ситуацією вже змирилися. Хлопців шукати їздять у сусідні містечка. Адже вийти заміж хочуть усі. Утім, це не єдине, про що мріють. Одна з моїх мрій – це, звісно, створити сім'ю. Але головна наша мрія – отримати нову пожежну машину, тому що ці вже 44 роки. Ми дбаємо про неї як можемо, але побоюємося, що одного дня вона просто не заведеться і ми не зможемо виїхати на виклик. Мер Чісика, адміністративної одиниці, до складу якої входить Мейсце-Оджанське, вже навіть пообіцяв нагороду місцевій парі, у якої народиться хлопчик, яку саме не уточнив. Думаю, для батьків, у яких вперше за 10 років у цьому містечку народився хлопчик, мій сюрприз стане приємним бонусом. Як і безліч польських селищ, останні роки Мейсце-Оджанське стрімко порожніє. Наразі тут мешкають лише 272 людини, хоча ще 70 років тому населення нараховувало 1200 жителів. За останнє десятиліття тут народилося тільки 12 немовлят. І усі дівчатка. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.